Ще кілька років тому на цій ділянці в Хусті було поле. Нині тут височіє храм святої великомучениці Катерини. 9 років інтенсивно будувався цей храм. Тобто в 2007 році Бог благословив, що ми стали на цьому місці. Перше почали тут молитися, поставили хрест, почали будувати цю капличку. І вже через рік ми почали закладати фундамент оцього Свято-Катерининського храму. Будували храм майже 9 років силами громади Православної церкви України. Я дуже рада, що все ж таки вони достроїли цей храм, так як там була тільки капличка, в якій дуже багато було людей, особливо на наші Пасхи. Я дуже привітствую те, що чим далі наша громада, взагалі Хуст, наша громада, і вона здебільше старається, щоб люди були ближче до Бога. Тут було, коли ми Пасху святимо, приходимо, тут було там 10 людей сітило. З кожним роком, потім вже 30, потім 40, і зараз вже як багато людей. І потім вже з'явився цей храм. Тисячі вірників прийшли у Свято-Катеринський храм і цієї неділі. І Христом Твоїм охороняй душе. Святкову літургію з нагоди освячення храму у співслужінні архієреїв духовенства очолив митрополит Епіфаній. Завершується закликання Духа Святого, щоб створена людськими руками будівля стала неподібним домом, місцем явлення милості та слави Господні. Духовнослужителі зробили обхід церкви, освятили храм ззовні, встановили престол. Преосвященний митрополит здійснив обряд його освячення, звернувся до вірників громади. Світильник поважливу йому. Вірники мали нагоду поспілкуватися з митрополитом, отримати благословення. Митрополит Епіфаній подарував громаді настольний хрест та Євангеліє. У промові висловив сподівання, що на Закарпатті з'явиться все більше громад Православної церкви України. Бо освячення нового храму тут на Закарпатті є свідченням зростання та утвердження всієї нашої рідної помісної української церкви. У багатьох інших куточках України можливість підносити молитви рідною мовою, відчувати незалежність і належність до великої родини Православної церкви України вже стала звичною. З року в рік тут на Закарпатті також все більше стає число громад і храмів, які виконують приписи церковного канонічного порядку, які послідували Томосу Вселенського патріархату. Я твердо переконаний, що з Божою допомогою та спільними зусиллями ми зможемо досягнути того, що і в Закарпатті вже вчення руського міра зазнає поразки. Нині на Закарпатті понад сотня парафій саме Православної церкви України. Храм святої великомучениці Катерини став першим, який збудували у Хусті. Наразі ремонтні роботи на завершальній стадії. Потрібно ще розпис храму, розпис іконостаса, який зараз продовжується робити. Також має зараз бути обробка фундаменту. Ось і довершення огорожі біля храму, а також буде покладатися бруківка. З цією громадою, яку ми маємо сьогодні, як ми спільно молимося, спільно віримо, спільно допомагаємо один одному, я думаю, що скорим часом ми завершимо ці роботи. Нині сюди приходять все більше вірників.